Серед головних тем семінару – взаємодія інклюзивної і спеціальної освіти в питаннях організації навчального процесу для дітей з порушенням зору. Ви знаєте, що в країні триває реформа освіти, і в цьому році перші класи працюють за новою концепцією нової української школи. І спеціальна освіта не стоїть осторонь і є активним учасником нових процесів в освіті. І спеціальні школи теж використовують нові технології, нові методики, які застосовуються в новій українській школі. Реформування освіти має поєднуватися з адаптацією друкованих учбових матеріалів для дітей з порушенням зору, корекцією і реабілітацією таких учнів, упевнені вчені. Я вважаю, що дитина має право, і дитина, і батьки має право вибору. Наші діти навчаються в трьох типах закладів. Це спеціальні школи, або ми ще останнім часом їх називаємо ексклюзивні класи. Порівняно з інклюзивними, звичайними, це в нас ексклюзивні класи, школи. Спеціальні класи при інклюзивних школах. Другий тип. І третій тип – інклюзія. Да. Але що стосується інклюзії, я вважаю, наша категорія дітей, стосовно нашої категорії дітей, це там можуть бути діти з легкими порушеннями. Там, де йде мова про сліпоту, про глибоке порушення зору, все ж таки потрібен наш корекційний підхід в значно більшій мірі, ніж в інших випадках. Практично у всіх регіонах України є спеціалізовані школи-інтернати для дітей з проблемами зору. Раз на два роки фахівці цих закладів збираються, аби обговорити питання удосконалення навчального процесу. Ініціатором цього семінару була Асоціація тифлопедагогів України. Ну і так случилося, що в октябрі 2018 року очередь встречать всех директоров школы, звезд тифлопедагогики Украины, выпала честь нашей школе. Маловато, конечно, было времени для организации такого масштабного мероприятия. Но спасибо друзьям, спасибо нашему департаменту, который поддержал эту идею. Спасибо комбинату «Запорожсталь». Всі учасники семінару отримали сертифікати, які підтверджують компетентність в питаннях навчання дітей з проблемами зору і взяли участь у святкуванні 85-річчя Українського товариства сліпих. У нашому регіоні на обліку цієї організації перебуває більше тисячі людей. Основне завдання – трудова, соціальна і побутова реабілітація тих, хто має проблеми зору. І тут є чимало досі невирішених питань. Не лише з працевлаштуванням цієї категорії населення, але й з матеріальним забезпеченням. Я бы не сказала, что государство очень сильно помогает, потому что сейчас существуют постановы, где инвалид по зрению может купить себе то или иное средство реабилитации, но, к сожалению, на них фиксированы цены, а остальную сумму приходится доплачивать самому инвалиду. Для членів товариства сліпих учні школи-інтернату «Орієнтир» підготували виставку малюнків і виробів та святковий концерт. Юлія Пасько, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5.